Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Світ казок». Сьогодні послухаємо аудіоказку «Ліло і Стіч». Ліло – це жвава 5-річна дівчинка з Гаваїв, яка жила зі своєю старшою сестрою Нані. Ліло дуже любила плавати в океані, що був неподалік, слухати музику Елвіса Преслі та ходити на заняття з танців хула. Раз на тиждень Ліло приносила бутерброд маленькій рибці, яку вона назвала Падж. Дівчинка вірила в те, що Падж могла керувати погодою, і тому вважала, що дуже важливо не забувати пригощати рибку смачненьким. Саме через це дівчинка часто запізнювалась на уроки танців. Так сталося й цього разу. Мокра, як хлющ, Ліло врешті-решт прийшла до школи. Поспішаючи до класу, вона всюди розбризкала воду, через що її однокласниці посковзалися на підлозі. «Ти знову запізнилася! Я чекаю пояснень!» – суворо промовив інструктор. Ліло почала розповідати про Падж, на що одна з її однокласниць, Міртл, розсміялась. «Ти божевільна!» Ці слова так розлютили Ліло, що вона накинулась на Міртл. На щастя, інструктор швидко розборонив дівчат. Ліло не дозволили залишатися в класі до кінця заняття. Вже вкотре інструктор викликав Нані, щоб вона забрала Ліло. Та коли Нані прийшла до школи, дівчинка вже пішла додому. Вдома Ліло лягла на підлогу і на самоті слухала музику Елвіса Преслі. Однокласниці вважали її дивною і, здавалося, ніколи не розуміли. Нані була дуже стурбована, адже незабаром їх мав навідати працівник соціальної служби на ім'я Кобра Бабблз. Він повинен був вирішити, чи зможе Нані одна доглядати Ліло. Та коли Кобра Бабблз приїхав і побачив той безлад, який творився у домі, то дав Нані лише 3 дні, аби довести, що вона зможе належним чином доглядати за сестричкою. А тим часом на одній з планет віддаленої галактики з в'язниці втікало дивне створіння на ім'я «Експеримент 626». Його створив Джумба, вчений з іншої планети. Але велика канцлерша посадила 626-го до в'язниці, бо він постійно спричиняв незручності і ламав речі. Зараз велика канцлерша послала Джумбу та його нового партнера Пліклі захопити 626-го і повернути його назад. Того ж вечора на землі Нані та Ліло розмовляли в дитячій кімнаті. «Зірка впала!» – раптом захоплено закричала Ліло і підштовхнула Нані до дверей. Вона хотіла наодинці загадати бажання. Нані стояла за дверима, слухаючи, як Ліло стала навколішки і промовила. «Я так мрію про справжнього друга. Пошли мені ангела. Найкращого ангела, який у тебе є». Як з'ясувалося пізніше, палаючий предмет був зовсім не зіркою, а космічним кораблем 626-го. 626-й вибрався із ями, яку створив його космічний корабель. Він набув образу, який віддалено нагадував земну тварину і попрямував темною дорогою. Аж раптом на нього наїхала вантажівка. Але нічого лихого не сталося. Він потрапив до центру порятунку тварин. Нані турбувала самотність Ліло, тому наступного ранку сестри пішли до центру порятунку тварин, щоб підібрати для Ліло домашнього улюбленця. Раптом Ліло помітила клітку з дивним створінням. Як тільки дівчинка його погладила, він міцно притулився до неї. А оскільки Ліло ніколи раніше не зустрічала такого ласкавого собаки,
то й захотіла взяти та доглядати за ним. Дівчинка дала йому ім'я Стіч. Нані занепокоїлась, побачивши Стіча. «Що це таке?» – стурбовано запитала вона. «Думаю, це собака», – нервово відповіла працівниця центру. Вона пояснила, що попередньої ночі Стіча збила вантажівка, але він дивом вижив. Незважаючи на протести Нані, Ліло наполягла, щоб забрати Стіча, і невдовзі всі троє полишили центр. Джумба і Пліклі, які на той час також прибули на землю, спостерігали за Ліло, Нані і Стічем, коли вони виходили з центру порятунку тварин. Вони очікували на слушний момент, щоб захопити 626-го. Після того, як Нані вранці пішла на роботу, Ліло спробувала навчити Стіча приносити в зубах речі. Але Стіч не хотів, щоб його тренували. Ліло купила два морозива, і вони зі Стічем взялися ним ласувати. Раптом маленьке цуценя почало з цікавістю нюхати Стіча. Це розлютило Стіча, і він наструмив конус морозива цуценяті на голову. Цього ж вечора Ліло і Стіч сиділи в ресторані, в якому працювала Нані. Ліло намалювала у альбомі нечемного Стіча. «Це ти», – сказала Ліло. «Ось такий рівень твоєї зіпсованості. А для такого маленького, як ти, це дуже багато. З цим треба боротися». У цьому ж ресторані, прикинувшись туристами, Джумба і Пліклі стежили за Стічем. Вони заманили його до свого столу, і Джумба схопив Стіча. Але Стіч не хотів, щоб його піймали, тому він широко розкрив свого рота і заволав на Пліклі. Власник ресторану відчув щось недобре і всім показав на двері. «Це не робота», – сказав він Нані, і, незважаючи на протести, звільнив її. Нані і Ліло забрали Стіча додому. Ліло дала Стічу подушку, щоб він міг спати на підлозі, але Стіч відразу ж розірвав її на шматки. Сповнений цікавості, Стіч побіг на кухню і почав роздивлятися міксер. Коли він його увімкнув, то все, що там було, полетіло в різні боки. «Це занадто!» – розлютилася Нані. Вона взяла Стіча на руки і понесла його до вхідних дверей. Але Ліло вже почала звикати до Стіча, і їй не хотілося втратити його. «Він був сиротою, а ми його всиновили!» – прокричала вона Нані. «А як же тоді Охана?» Нані зупинилася біля дверей. Коли їхній татусь був живим, він часто казав, що Охана означає сім'я. А сім'я – це значить, що нікого не кидають – і ні про кого не забувають. Нані знала, що Ліло була права, тому вона дозволила залишити Стіча. Стіч забрався до ліжка Ліло і знайшов під подушкою фотографію її родини. «Обережно з цим!» – застерегла дівчинка. Фотографія – це єдине, що залишилося їй від матусі і татуся. Тому вона вихопила знімок із лап Стіча. Натомість Стіч почав трущити речі в кімнаті Ліло. Ліло зітхнула і вказала йому на коробку, де він мав спати. Уже вночі Стіч розбудив Ліло і показав їй книжку, яку він знайшов. «Це гидке каченя», – Ліло позіхнула. Вона пояснила, що каченя в цій казці було нещасним, адже було самотнім, і ніхто не хотів з ним дружити. Ліло показала наступну сторінку, де каченя щасливо воз'єдналося зі своєю сім'єю. «Тепер гидке каченя стало щасливим, тому що дізналося, хто воно», – пояснила Ліло. Стіч забрав книжку і заповз назад до коробки. Наступного ранку Ліло, Стіч і Нані сиділи на кухні, коли до них знову завітав Кобра Бабблз. «Я чув, що ти втратила роботу», – сказав він Нані. У цей час Стіч вдарив його книжкою.
«А це ще хто такий?» – закричав Кобра. «Це моє цуценятко», – пояснила Ліло. Кобра сказав Нані, що вона повинна знайти іншу роботу, якщо хоче доглядати Ліло. Повернувшись до Ліло, він промовив. «Сподіваюсь, наступного разу цей собака буде більш доброзичливим». Отже, Нані повинна була шукати нову роботу. Спочатку вона спробувала найнятися до бакалійної крамниці. Поки Нані розмовляла з власником крамниці, Ліло намагалася навчитись тіше поводитись так, як казав Кобра. «Елвіс Преслі був доброзичливим», – пояснювала Ліло. «Я склала перелік усіх його рис, щоб ти міг тренуватися. Під першим номером – танці!» Але, на жаль, своїми танцювальними рухами вони збили з ніг власника крамниці, через що Нані не отримала роботи. Потім Нані хотіла влаштуватися в магазин кави. Ліло продовжувала навчати Стіча. «Елвіс грав на гітарі», – повідомила дівчинка. Але коли Стіч заграв на інструменті, різкі і високі звуки розбили вщент всі скляні речі в магазині. Нані і тут не отримала роботи. Потім Нані шукала роботу в готелі. Стіч стояв у фоє, вдягнений у гавайську сорочку, і тримав троянду. Ліло хотіла навчити його бути романтичним. Вони підійшли до старої жінки, що сиділа на дивані і читала книжку. Ліло сказала Стічу, щоб він її поцілував. Але жінка закричала, і менеджер готелю викинув усіх трьох геть. Врешті-решт Нані найнялася рятувальницею на воді. Ліло давала Стічу останній урок. «Отже так, настав час звести все докупи», – сказала Ліло. Як тільки Стіч почав грати на своїй гітарі, туристи з'юрмилися навколо і почали його фотографувати. Та спалахи їхніх камер збили Стіча з пантелику. І все скінчилося бійкою. Усі біди, що могли статися, сталися. Пригнічені Нані і Ліло сиділи зі Стічем на пляжі. Давид, хороший друг Нані, приходив повз них з дошкою для серфінгу. Побачивши засмучених друзів, він запропонував покататися на дошці. Усі погодилися, що це було б чудово, і попрямували до води. Як тільки Нані ковзнула по воді, вона швидко забула про всі турботи. Стіч радісно заплескав у свої лапки, коли він, Давид, Нані і Ліло осідлали гребінь хвилі. Вперше вони відчули, що разом вони одна велика і щаслива сім'я. Нані, Стіч і Ліло ковзали на величезній хвилі і не помітили, як з глибини виринув Джумба. Він миттю схопив Стіча, і вони почали битися, занурившись у воду. У відчаї Стіч вхопився за Ліло і почав тягнути її донизу, але Давид і Нані витягли її на берег. Стічу вдалося відбитися від Джумби і Пліклі перед тим, як випірнути з води. На щастя, Давид врятував Стіча і поплив до берега разом із ним. Поки Нані перевіряла, чи все гаразд з Ліло, Стіч швидко прийшов до тями. Кобра Бабблз бачив геть усе і підійшов до Нані. Він сказав, що вважає, що Нані неспроможна належним чином виховувати Ліло. Прийшов час подумати, де знайти кращий дім для Ліло. Давид і Стіч дивилися, як сумні Нані і Ліло покидали пляж. У Стіча виникло відчуття, що в усьому винен лише він. Повернувшись додому, Ліло лежала в ліжку і роздивлялась фотографію своєї родини. Вона розповіла Стічу, що втратила своїх батьків. «Зараз наша сім'я маленька, але якщо ти бажаєш, то можеш стати її членом», – сказала дівчинка. Стіч дуже цього хотів, але він знав, що спричиняє багато проблем, тому він виліз крізь вікно і пішов геть у ніч. Стіч ішов до лісу,
Тримаючи в лапках книжку Ліло, він почував себе так само, як гидке каченя, покинутим і зовсім самотнім. «Я нікому не потрібен!» – закричав він на весь голос. Наступного ранку задзвонив космічний телефон Пліклі. Велика канцлерша вже втратила терпіння, та Джумбі таки вдалося відшукати Стіча. Але Стіч пояснив Джумбі, що він чекає на свою родину. «В тебе її немає, це я тебе змайстрував», – наполягав Джумба. «626-го запрограмовано на руйнування, в нього ніколи не буде родини». Стіч впустив книжку і побіг. А в цей час Ліло прийшла до Нані на кухню, щоб поснідати. «Стіч пішов», – сказала вона з сумом. Нані заспокоїла її і приготувалась розповісти ще сумнішу новину про те, що їх змушують жити порізно. В цей момент прийшов Давид і повідомив, що він знайшов роботу для Нані. Це був останній шанс залишитись сестрам разом. Нані і Давид поспішили до дверей, наказавши Ліло сидіти вдома. Стіч мчав до будинку Нані, а Джумба не зводив з нього очей. Стіч проліз через собачі дверцята всередину будинку. І як тільки там опинився й Джумба, вони почали несамовито битися, розтрощуючи все навколо. Налякана Ліло побігла до телефону і викликала кобру Бабблз. «Чужинці вдерлися до мого будинку!» – закричала Ліло. «Вони хочуть забрати мого собаку!» Тим часом Нані і Давид вийшли з універмагу, куди Нані щойно прийняли на роботу. Може, її нова робота допоможе переконати кобру Бабблза у тому, що Нані зможе потурбуватися про Ліло. Саме в цей час пожежна машина промчала у напрямку їхнього будинку. Боячись найгіршого, Нані побігла додому. Їхній будинок був зруйнований. Коли пожежники загасили останні язики полум'я, Ліло розказала кобрі все про чужинців Джумбу і Пліклі. Нані побігла до Ліло, але кобра посадив Ліло до своєї машини. Нані благала кобру не забирати від неї Ліло, але кобра сказав, що вона не здатна доглядати Ліло належним чином. А Ліло вислизнула непоміченою з машини і побігла до лісу. Вилізши з-під уламків, Стіч помітив Ліло і поспішив до неї. Бажаючи вибачитися, Стіч виплигнув з кущів прямо перед Ліло. Він тримав обпалену фотографію родини Ліло, яку вдалося врятувати від вогню. Розхвилювавшись, Стіч повернувся в образ чужинця. Ліло нарешті зрозуміла, що він ніколи не був цуценям. «Ти все зруйнував», – сказала вона. Саме в цю мить з'явився чужинець, якого звали капітан Гантю. Його послала канцлерша, щоб він завершив роботу, яку не змогли зробити Джумба і Пліклі. Не встигли Ліло і Стіч слово вимовити, як Гантю захопив їх обох і відніс до свого космічного корабля. Стіч зумів втекти, але коли він намагався допомогти Ліло вибратись назовні, Гантю запустив двигун корабля, і Стіч не зміг нічого вдіяти. Нані прибігла в той момент, як корабель знявся в небо. На щастя, Стічу вдалося вмовити Джумбу та Пліклі допомогти йому врятувати Ліло. Трохи згодом Нані, Стіч, Джумба та Пліклі знялися в небо на кораблі Джумби. Вони наздогнали корабель капітана Гантю, і велика битва розпочалась. Стіч бився, щоб звільнити свого доброго друга, і нарешті переміг капітана Гантю. Потім Джумба сів на своєму кораблі на воду позаду Давида, який ковзав на дошці по хвилях. Але їхні біди на цьому не закінчилися. Величезний космічний корабель чужинців з військом на борту приземлився на пляжі. Велика канцлерша захопила Стіча і повела його до корабля. Але Стіч зупинився і обернувся до Ліло та Нані. «Вони моя сім'я! Я сам їх знайшов!» –
– сказав Стіч. Його слова зворушили велику канцлершу. Вона погодилась залишити Стіча на землі, оскільки Джумба і Пліклі пообіцяли залишитися з ним. Стіч врятував Ліло і вперше в житті допоміг залагодити проблему, а не вкотре створити нову. Ліло була дуже щасливою. Вона доглядала за своїм новим другом і вже ніколи не відчувала себе самотньою. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк і не забудьте підписатись на канал «Світ казок». А всім, хто підписався, щиро дякую. До зустрічі!